У Чернівцях справжній квітковий бум. Напередодні 8 березня чоловіки скуповують квіти для коханих жінок – хризантеми, троянди, мімози, тюльпани і не лише. Вибір великий і на будь-який смак. Скільки коштують цього року запашні букети та чи змінились ціни у порівнянні з минулим, дізнавались журналісти чернівецького репортеру. Міжнародний жіночий день у всіх асоціюється з приходом весни, тепла і, звичайно ж, з квітами. З самого ранку на базарі чоловіків як ніколи. Усі обирають щось особливе для своїх коханих жінок. Однак головним фаворитом по продажам серед квітів залишаються тюльпани, розповідає продавець Діана. В порівнянні з минулим роком ціни на них практично не змінились. Зараз дуже хороші ціни, навіть по зрівнянню з тим роком буквально на гривню дві підросли. Тобто взагалі практично не відрізняються ціни. Наприклад, скільки коштує? Ну, наприклад, в тому році, якщо тюльпанчик був 16 гривень, в цьому році там 17-18 гривень. Ми практично не підвищили ціну. Окрім тюльпанів, чернівчани також обирають хризантеми, троянди, мімози, примули та орхідеї. У нас гарні є корзиночки з орхідейками, є по 180 гривень, 150, є на 100 гривень, на 200, 300, на будь-який смак, як кажуть, і гроші. Продавці одноголосно кажуть, найприємніший з усіх – подарунок для жінок – це квіти. Завдяки ним можна якнайкраще виразити свою повагу та почуття. Квітка – це символ щастя, символ кохання. Квіткою можна і признатись коханні, і освідчення зробити, ну і взагалі підняти просто нас. А що вже купили чоловіки, запитаємо у них. Дружині тюльпани, ну, весняні квіти. Чому саме квіти такі? А які? Ну, можливо, троянди там. Ні, ну троянди так на протязі року купляєш там. А зараз тюльпани весняні, я рахую, що тюльпани це весняні квіти. Дітям, дружині, там пенсіонерам, жіночкам. Одна квітка. 12 гривень. Оці мені дуже подобались, вони красиві. А кому квіти? Мама, сестра і дівчина. Багато дівчат говорять, що квіти це їм дуже подобається, і по цьому ми купили квіти. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».